Дослідити ґрунт, перевірити якість зерна, овочів та фруктів відсьогодні можна у Сумській лабораторії екологічного землеробства та природокористування. Це один із 8 центрів колективного користування наукового обладнання, створених в Україні. На відкритті побувала наша Юлія Ніколаєва. На базі Сумського національного аграрного університету відкрили лабораторію екологічного землеробства та природокористування. Він поділяється на два підрозділи – екологічний та фізичний. Наразі лабораторія займає дві кімнати. У першій – пристрої та прилади для біологічно-екологічного напрямку. Всі базові речі, які потрібні для проведення агроекологічних досліджень, вони, безумовно, тут вже є, і це є потужною основою для розгортання різнопланових і поглиблення різнопланових наукових досліджень, хоча, безумовно, є потреба і в іншому обладнанні, може, більш такому потужному. Друга кімната вміщує до 10 великих пристроїв, які під'єднані до комп'ютерної техніки. На них можуть робити як експрес-аналіз, так і детальніші дослідження. Ми проводимо швидкий аналіз, в даному випадку, залишків атмосфери в камері. Тобто там створено дуже низький тиск, але гази якісь залишаються, і ми якраз визначаємо хімічний склад того, що там залишилось. Тобто бачимо, що там залишилось. Вода, наприклад, залишилася, азот, ну і невелика кількість гелію, оскільки він погано відкачується нашою системою насосів. Які дослідження можна, чи можна досліджувати ґрунт, до речі? На екрані ви бачите результати дослідження якраз харчового, можна сказати, продукту висушеної моркви. Ви бачите структуру цього зразка і одночасно з цим можна подивитись, які хімічні елементи присутні в цьому зразку. Таким чином ми можемо контролювати, наскільки екологічно чистий цей зразок, чи не містяться там якісь непотрібні нам елементи важких металів. Ця лабораторія розрахована на 4 аграрні університети, а саме Сумський, Харківський, Миколаївський та Київський. Бюджет на сьогоднішній день цієї лабораторії складає близько 10 мільйонів гривень. 3,5 мільйони гривень – це цільове фінансування Міністерства освіти і науки, решта – це внесок Сумського національного аграрного університету. Цей центр створено, він буде розширюватись, до його складу будуть входити інші лабораторії. На сьогоднішній день ми знаходимося в стадії тендерних закупівель, ми закуповувати будемо газовий хроматограф, ми закуповувати будемо аналізатори зерна і так далі. Тобто лабораторія буде розширюватися і далі. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на ЮАС Суми.